Дуже класна, цікава книжечка. Об'ємні малюночки. Дуже голодна гусениця на англійській мові. Дуже класно, діткам сподобається. Сонечко. Тут елемент, що крутиться, гусеничка лізе до сонечка. Фрукти. Тут підклеєно скотчем. Гусеничка вилазить. На книжечках такі легенькі є нюанси, скажімо так. Тут овочі, і цукерочки, і фрукти. Трошки погнуто. Тут не працює. Всередині там є ниточка, можливо, можна зробити. Я так зрозуміла, тут тягнути, і гусеничка має лізти. Можна підклеїти трошки все. Гусеничка. Трошечки тут є надірвано. Тут такий кокон. І гусеничка перетворилася в метелика. Я ще іншою стороною покажу. Тут трошки теж надірвано. Тут погнуто, пом'ято. Кутики трошки. От. З нюансами. На сторіночках трошки може бути загрязнення. Можна повитирати вологою салфеточкою, попробувати привести в порядок. Що можливо підклеїти, або гратися так, як є.